Тамара Павленко приїхала до Олександрії з Харкова у перші дні повномасштабного вторгнення. Тут її родина знайшла не лише прихисток. Жінка має намір започаткувати власну справу. Це гостинне місце прийняло дуже багато переселенців з усіх регіонів, де проходять, на жаль, бойові дії. Мені хотілося б відкрити їдальню красиву, сучасного формату, щоб переселенці, які проживають в гуртожитках і не мають змоги готувати, військові, які десь приїжджають на ротації, олександрійці, студенти, щоб абсолютно люба людина змогла прийти смачно, корисно і швидко в нас харчуватися, поїсти. Ані приміщення, ані власного стартового капіталу Тамара не має. Тому вирішила скористатися грантовими пропозиціями. Жінка приєдналася до безкоштовної освітньої платформи і разом з іншими вимушено переміщеними особами пройшла навчання щодо започаткування власної справи. Хочу написати грантову заявку, подати, тому що це не малі кошти, на жаль. Трошки ще набратись сміливості завдяки гарним людям, які мені допомагають. Стартапи підтримує і держава, зокрема через держпрограму кредитування «Доступні кредити 579». З початку року в Олександрії нею скористалися вже 38 громадян. Приватні банки також пропонують мікрокредити. Особливо привабливою для відкриття бізнесу стала урядова програма «Є-робота», започаткована у 2022 році. Відкрити і вести діяльність ФОПам допомагає міський фонд підтримки підприємництва. Це установа не тільки для того, щоб бізнес-плани нам допомагати писати, залучати гранти, таке інше. Це і також така структура, яка допомагає підприємцю в його діловодстві, скажімо, додати квет, допомогти отримати ліцензію, проконсультувати з будь-яких питань ведення підприємства. Такі умови позначилися на загальній статистиці. За даними платформи OpenDatBot, у першому кварталі 2024 році в Україні розпочали новий бізнес майже 74 тисячі осіб. На Кіровоградщині протягом цього періоду почали працювати майже 2 тисячі ФОПів. Тенденція до зростання відмічена, зокрема, в Олександрійській громаді, де кількість підприємців з 2022 року стрімко зросла. Якщо до війни було 3800-3900 майже фізичних осіб-підприємців у нашій громаді, то на сьогодні вже більше 4 тисяч, майже 4300. Лише з початку 2024 року у громаді зареєструвалося майже 150 ФОПів. Серед них значна кількість внутрішньопереміщених осіб. ВПО і релокованих підприємців у нас за роки війни вже 76, які стали підприємцями нашої громади. Це різні напрямки. Це і виробництво. Є виробництво парфумів, є реклама, є виробництво харчових продуктів, є і надання транспортних послуг, різні напрямки. Проте відкритися – це лише початок. Головне – утриматися у світі бізнесу, розповідає Олександрійка, яка працює у сфері б'юті-послуг з 2000 року. Я в 2000 році віддавала 20%, а за 80% я жила. Зараз я віддаю разом з комунальними платежами 80%, а за 20% ще треба і за квартиру свою заплатити, і жити за щось. Одна з головних проблем – це за високі тарифи на комунальні послуги, а також відсутність державної підтримки для вже діючих підприємців. Є для початківців, там є підтримка від держави, все. Але ж коли він став підприємцем, все, він уже державі не потрібен. Він потрібен, щоб платити соціальні внески і платити податки, все. Один кіловат стоїть 8 гривень. І я повинна наперед його купувати, розраховувати, ці ліміти брати. В водоканалі також ліміти треба брати. Найдешевіше – це житлогосп. Додалось до нас ще з минулого року перерум. Ми купили касові апарати, почали з ними працювати, але ж вони теж коштують невеличку суму, як кажуть, більше 10 тисяч це треба було викласти. Також банку платити за те, що твої кошти через них йдуть. Ці та інші фактори змушують підприємців закривати бізнес. У підприємців позакривалися ринки збуту для їхніх надання послуг, для реалізації продукції, для виробництва, таке інше. Ускладнилися шляхи логістика з постачанням необхідних матеріалів, сировини, таке інше. Звісно, зараз у всіх кадрові питання виникають. Загалом в Україні з початку року припинили свою діяльність майже 31 тисяча ФОПів. На Кіровоградщині цей показник становить майже 700. Особливо помітні втрати у сфері роздрібної торгівлі на ринках. Торгівля йде дуже погано, людей немає. Вважайте, побросали багато.
із-за війни і цей. Із-за того вся причина. Раніше було нормально. Зараз єлі стягуємо, оренда, налоги. Такого, щоб я сказав, що у нас там є вал, що люди відмовляються від торгових місць, ні, такого немає. Тобто люди ще тримаються. Але те, що ми з людьми постійно на контакті, то що у них справи погіршилися кратно, то це факт. Тому що економічна ситуація, ми бачимо, що вона залишає бажати кращого, і з кожним днем вона йде тільки не прогресує, а в зворотньому напрямку. На торгівлі на ринку впливають різні фактори. Мобілізація дуже сильно відображується на роботі підприємців. Ми ж розуміємо, що на людях це відображується. Хтось зачиняється, хтось не виходить, чоловіки не виходять там, де торгують запчастинами, там всім іншим. Зараз люди значно менше купують одяг, техніку. Сезонність також впливає на попит. У мене такий товар. Насіння, посадкові матеріали, я до хімікати. Їх беруть завжди. Потрошку, небагато. А каструлі теж переселенці беруть каструльки, посуду. Так що вони теж треба завжди, тому що б'ється, беруть. На кусок хліба є. У статистиці помічена така тенденція. Підприємства закриваються через рік після заснування. Тобто отримали підтримку, освоїли грантові кошти, а далі бізнес не потягнули. Або реєструють ФОП задля легалізації діяльності на певний період, а далі знов уходять в тінь. Спільні рейди у нас були і з податковою, і з обласною податковою службою. Самі ми робимо, що виявляємо таких недобросовісних непідприємців, які по факту займаються підприємницькою діяльністю, але не реєструються при цьому і не сплачують податки. Крім того, що вони порушують законодавство і не сплачують кошти до бюджету, вони таким чином ще й створюють недобросовісну конкуренцію до сумлінних підприємців, яких є більшість. В сучасних умовах малому бізнесу виживати дедалі важче. І частина підприємців, зокрема у б'юті-індустрії, офіційно свою діяльність припиняють. Є люди, які мої колеги, які дивились на мене і ставали підприємцями, вони через ось зараз вони всі пішли на квартири. Їм краще зняти квартиру, там тарифи дешевше, в кожній кімнаті вони засіли, і навіть не треба платити податки і ЄСВ. Я згодна, що ми повинні це платити. На нас тримається місцевий бюджет, але ж у нас нема ні субсидій, ні на свою роботу, ні на свою квартиру. А ще треба допомагати іншим. І ти думаєш, що краще – піти в тінь, щоб допомагати десь, чи хай держава все ж таки про нас подбає, бо я на грані. Проте, не дивлячись на всі виклики і труднощі, харків'янка Тамара вірить у здійснення своєї мрії. Давно мрію про бізнес і завдяки дівчатам з освітньої платформи і спонсорам, які нас навчали, як правильно вести бухгалтерію, як правильно займатися бізнесом, на що звернути увагу. Ділилися багато дівчат гарних в нашій команді, ділились своїм опитом. І моя мрія трошки більше наближається до того, що я коли-небудь все ж таки наважуся відкрити власну справу. На сьогодні у підприємництві Олександрії задіяно понад 4 тисячі найманих працівників. Важливі надходження від підприємницької діяльності до міського бюджету. У 2023 році підприємці сплатили майже 80 мільйонів гривень податків, а у першому кварталі поточного року – вже понад 26 мільйонів гривень. Тож, функціонування малого бізнесу – це питання не лише утримання родин, а й функціонування всієї громади.